На зміну дощам йдуть перші заморозки. Якщо температурні рекорди останнього періоду для Черкащини стали звичними, то дощові трапляються рідко. Минулі вихідні відзначились саме дощовими рекордами. У Золотоноші за добу суботи зареєстровано 43 мм, прибивши попередній рекорд 40 мм 1929 року. Така дощова аномалія спостерігається вперше в історії метеорологічних спостережень. За результатами двох періодів дощів на Черкащині у жовтні вже випало від 67 до 114 мм, а це 1,6-3 місячних норми. Причина – активізація добре насичених вологів південних циклонів та їх атмосферних фронтів. На жаль, Смілянщина, яка найбільше потерпіла від засухи, залишається аутсайдером по кількості дощу. Тут випало лише 70% місячної норми. У найближчі дві доби настійку прохолодну з короткочасними дощами погоду формуватиме тилова, а значить холодна частина циклону Хельма. Температура вночі 3-8 градусів тепла, вдень 8-13. Температурний фон стрімко входить у свою кліматичну норму. Із четверга 17 жовтня до керування погоди приступить наповнений холодним повітрям скандинавський антициклон Вернер. Саме він на Черкащині вночі та вранці від 17 до 19 жовтня зумовить у повітрі сильні заморозки інтенсивністю від 0 до 5 градусів, що є стихійним метеорологічним явищем другого рівня небезпечності. Вдень холодно, 5-10 градусів тепла. Температурний фон більше відповідатиме початку листопада, всього 3-4 градуси. Якщо подібна температура триматиметься протягом трьох діб, це дозволятиме починати опалення багатоквартирних будинків. Однак це похолодання короткочасне, на черзі атлантичне тепло. За попередніми прогностичними розрахунками, у неділю 20 жовтня потепліше, але це вже інша синоптична історія.